Друзі, добрий день. Продовжуємо розвантажити. Зараз у нас прийшов ще от такий красень кабінник. Я не знаю, це з кондієм чи без. Поки не ясно. 504-й лавов. Це, в принципі, саме круте, що ви можете взяти з китайського тракту, з китайських тракторів на 50 кінських сил по якості, по комфорту. Зараз вони його спустять, я вам покажу, чому. Чому саме його. По-перше, що і конкурентів зараз немає цьому трактору, взагалі ніяких. От. І по-друге, це дійсно надійна машина. Конкурент йому і ДТЗ, але тут іде кабіна і речі управління значно краще, ніж ДТЗ зроблено по комфорту. Саме по комфорту, бо є модифікація. Ви можете бачити кондиціонер. Ось решітка. Тут є клімат-контроль. В цьому тракторі не буде спекотно, не буде холодно. Бо можна регулювати температуру. От. Досить він важкий йде. Він йде майже 2 тонни номінальної ваги. Іде він на 28-му колесі, на великому, на задньому. Колія 1,50 і на 20-ки, 20-ка передній колес. От. Дуже непоганий тракторець. Бачимо трьохточка. Зараз він стане, я трохи покажу ближче, бо щоб теж не заважати людям працювати. 4 циліндри має. Має повний привід. Трактор. Трьохточки ще не змонтовано до кінця, бо транспортував його.